Вже за годину офіційно відкриють Бескидський тунель. Це найбільший інфраструктурний проект, реалізований в Україні за останні десятиліття. Почали будівництво у жовтні 2013 року. Новий залізничний переїзд завдовжки понад 1700 метрів пробили у скелі на глибині 180 метрів. Він з'єднає Львівську та Закарпатську області. Кошторис будівництва – більше 2 мільярдів гривень. Фінансували роботи «Укрзалізниці», МВФ, ЄБРР і Європейський інвестиційний банк. Цей тунель є частиною транспортного коридору, який прямує з Італії через територію Словенії, Угорщини, Словаччини, України та далі на схід.